Ухвалити бюджет до зими, спростити умови для бізнесу і ускладнити життя перевіряльникам, які беруть хабарі. Такі завдання дав прем'єр підлеглим на засіданні Кабміну. Які ще заяви пролунали з вуст міністрів, дізнаємося в Ольги Тарабинської. Українська економіка зростає вже 10 кварталів поспіль. Про це сьогодні на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр. І така тенденція, за словами Гройсмана, має тривати. Важливо, надзвичайно, щоб економіка України зростала, щоб ніхто не зміг своїми популістськими, недолугими, іншими діями зупинити зростання економіки. В Україну починають приходити нові технології, нові підприємства. І нам треба дуже серйозно, динамічно вирішувати ті проблеми, які впливають на недостатній розвиток національної економіки. Що зараз розпочинається у нас черговий виборчий етап двох виборів президента, парламенту. Я просто надіюсь на те, що більшості українських політиків жага до отримання політичного виграшу не затьмарить реальний стан справ. Бюджет на 2019 рік вкрай необхідно схвалити до 1 грудня, адже це також важливий елемент стабільності, заявив Гройсман. Він підкреслив, кошторис має бути реалістичним. Це означає, що доходи мають бути такими ж, як видатки, а дефіцит бюджету не більше, ніж заплановано, і з дуже чіткими джерелами його погашення. Я вважаю, що це має бути таке дуже реалістичне завдання, але бюджет має бути абсолютно збалансований, щоб там були і видатки, і доходи рівні. Бо будь-яке відхилення видатків від доходів – це, знову ж таки, нова криза. А ми маємо говорити про стабільність і стабільне зростання. І ми цього досягаємо, я наголошую. В рамках так званого дерегуляційного Кабміну сьогодні затвердили нові критерії визначення ризиків для проведення перевірок державними органами контролю. Адже основні проблеми цих перевірок – неефективний розподіл зусиль та надлишковий тиск на підприємців. Ми не хочемо, щоб перевіряючі органи постійно втручалися в діяльність підприємств, нишпорили в кутках, вимагали хабарі. Якщо у бізнесу низький ступінь ризику, перевіряльник проходить до нього раз на 5 років. Якщо високий, то кожного року. Також, додав Кубів, Україна вийшла на фінальну стадію укладення угоди про зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Підписати документ планують вже до кінця року. Ольга Требинська, Вадим Свердонов, подробиці, телеканал Інтер.